Привіт, друже! Здавна казки про живу та мертву воду здавалися нам чимось магічним і недосяжним. Але чи знаєш ти, що за цими міфами ховається реальна, високоадаптована військова хірургія запорозьких характерників? Умови дикого степу вимагали від наших предків неймовірних знань. Як за лічені секунди зупинити смертельну кровотечу, заблокувати біль за допомогою трансу та використати прадавні антисептики, які рятували життя краще за будь-які сучасні препарати. Сьогодні ми відкриємо завісу таємниці над бойовою медициною Січі та дізнаємося, чим насправді була легендарна мертва вода. Тисні лайк, якщо цікавишся історією без прикрас, тискай дзвіночок і обов'язково підписуйся на канал Шепіт Віків, щоб не пропустити нові розслідування про потаємні знання наших предків. А ми починаємо. Феномен козаків-характерників довгий час розглядався крізь призму виключно міфологічних оповідей та народних казок. Проте за фольклорними метафорами загоювання смертельних ран, мертва і жива вода, нечутливість до болю ховається високоадаптована, прагматична система етномедицини та військової хірургії запорозького козацтва. Умови степової війни, де до найближчого стаціонарного шпиталю чи монастиря були сотні кілометрів, вимагали від бойових побратимів миттєвої реакції та глибоких знань екстреної допомоги. Феномен козаків-характерників довгий час розглядався крізь призму виключно міфологічних оповідей та народних казок. Проте за фольклорними метафорами загоювання смертельних ран, мертва і жива вода, нечутливість до болю ховається високоадаптована, прагматична система етномедицини та військової хірургії запорозького козацтва. Умови степової війни, де до найближчого стаціонарного шпиталю чи монастиря були сотні кілометрів, вимагали від бойових побратимів миттєвої реакції та глибоких знань екстреної допомоги. У казках мертва вода з'єднує розсічені частини тіла, а жива повертає до життя. В етномедичній практиці характерників цьому є чітке, раціональне пояснення. Мертва вода – антисептична та в'яжуча дія. Для первинної обробки ран використовували міцні настої та відвари корінців і трави з вираженими дубильними та бактерицидними властивостями – кора дуба, звіробій, деревій, терлич. Такий розчин дезінфікував рану, коагулював білки, зупиняв дрібну кровотечу та створював захисну плівку, що перешкоджала проникненню інфекції. Жива вода – регенеруюча та стимулююча дія. Наступним етапом застосовувалися настої на живій джерельній воді з додаванням меду, прополісу, живиці, смоли хвойних дерев та екстрактів лікарських рослин – оману, подорожника, кропиви. Вони стимулювали регенерацію тканин, знімали запальний процес і швидко відновлювали загальний тонус організму пораненого. Козацькі знахарі та знатні бойові товариші володіли методами, які сьогодні ми назвемо протоколами-аналогами сучасного, пальцеве притискання та закрутки. Досконале знання анатомії дозволяло миттєво перекривати магістральні кровотоки пальцями або за допомогою ременів і скруток із тканини, прототипи сучасних турнікетів, тальпонування та природні гемостатики. Для зупинки масивних кровотеч використовували подрібнений сухий мох, сфагнум має потужні гігроскопічні і антисептичні властивості, павутину, яка сприяє швидкому згортанню крові завдяки вмісту особливих білків, а також попелястий порошок дощовиків, грибів, що діяв як ефективний абсорбент. Шви та зшивання. За свідченнями істориків, глибокі розрізи зашивали за допомогою спеціальних голок та стерилізованих вовняних або кінських ниток, інколи застосовуючи мурашиний спирт, розчаровані лісові мурахи, для знезараження країв рани. Найбільш містична частина вмінь характерників – введення себе та поранених у стан трансу, за якого людина не відчувала болю від важких поранень. Молитви та ритмічні замовляння виконували роль психотерапевтичного гіпнозу. Монотонне повторення текстів знижувало активність кори головного мозку, вводячи бійця в аналгезуючий стан – транс, що блокувало болеві імпульси та зменшувало шоковий стан. Під час операцій із вилучення куль чи зашивання ран суворо дотримувалося правило тиші. Вважалося, що мовчання концентрує життєву енергію, хару, воїна на самозцілення та запобігає зайвій витраті сил. Після гострої фази травми в хід іла розлога система фітотерапії Січі. Часник, дика цибуля, хронічне використання настоїв деревію та полину захищали від гангрени та сепсису. Корені радіоли рожевої, золотого кореня, женьшеню, місцевих видів, та левзеї давали змогу швидко підіймати на ноги ослаблених крововтратою воїнів. Медицина характерників не була магією у сучасному розумінні. Це була вершина емпіричних знань,
передана з покоління в покоління сакральна наука виживання в екстремальних умовах дикого поля. Продовжуючи тему екстремальної медицини запорозьких характерників, варто заглибитися в деталі, які зазвичай залишаються поза кадром офіційної історії. Поєднання суворої емпірики з архаїчними віруваннями створювало унікальну систему виживання, аналогів якій у Європі 17-18 століть практично не було. Запорозькі хірурги мали власний арсенал інструментів, який носили у спеціальних шкіряних сумках, торбах-подорожниках. Для вилучення свинцевих куль і залишків одягу з глибоких ран використовували витончені ковані щипчики та мініатюрні ложечки з бронзи або сталі, які дозволяли дістати кулю, не пошкодивши судини. Перед кожною процедурою інструменти прожарювали на відкритому вогні ватри або занурювали в гарячу смолу / живицю, що знищувало бактерії задовго до відкриття антисептиків Луї Пастером. У випадках сильних заражень або гангрени використовували припікання розпеченим залізом. Це болюча, але рятівна процедура, яка миттєво випалювала осередки інфекції та коагулювала тканини. Молитви та замовляння характерників, які на перший погляд здаються суцільним містицизмом, мали чітку психотерапевтичну функцію. Тексти заговорів зазвичай будувалися на специфічному ритмічному повторенні, складові з довгими голосними, що збігалося з повільним диханням. Це штучно сповільнювало серцебиття пораненого. Тексти були спрямовані на те, щоб заговорити біль та перемкнути увагу мозку з больових рецепторів на слухові образи. Під дією монотонного голосу характерника мозок пацієнта виділяв ендорфіни, що слугувало природним знеболювальним. Коли бійця виносили з поля бою у стані клінічної смерті або важкого шоку, застосовувалися радикальні методи повернення до життя. У теплу пору року людину після важких поранень чи контузій могли різко занурити у холодну джерельну воду. Це викликало потужний викид адреналіну та мобілізацію внутрішніх резервів організму. Міцні настоянки на пекучому перці, корінні калгану та дикому чесноку давали змогу миттєво підняти тиск у тих, хто втрачав свідомість від крововтрати. Оскільки розтин тіл у християнській традиції того часу офіційно не заохочувався, характерники здобували глибокі знання з анатомії практичним шляхом, через бойовий досвід, спостереження за ранами та полювання. Вони досконало знали розташування життєво важливих точок на тілі людини, як для нанесення нищівних ударів у бою, так і для точкового знеболення, своєрідні прототипи акупунктури та точкового масажу. В умовах тривалих військових кампаній у дикому полі запорожці стикалися не лише з пораненнями, а й зі страшними інфекційними хворобами – чумою, холерою, тифом та дизентерією. Оскільки традиційної європейської медицини на Січі не було, характерники виробили унікальні правила санітарії та профілактики, які маскувалися під релігійні обряди та народні забобони. Те, що виглядало як містичний ритуалізм, насправді було суворою епідеміологічною дисципліною. Козаки чітко розрізняли хвороби від заліза – травми, та від повітря чи води – інфекції. Зачувши про морове пошестя у певній місцевості, табір виставляв охорону, а хворих ізолювали у спеціально віддалених бідняцьких куренях чи землянах, чумних хатах. У походах категорично заборонялося пити воду з відкритих стоячих водойм. Питали лише з глибоких джерел або використовували метод кип'ятіння з додаванням чебрецю та м'яти, які додатково дезінфікували рідину. Загиблих від інфекції ховали глибоко і далеко від таборів, а їхні особисті речі та одяг спалювали. Це зупиняло розповсюдження переносників – вошей та бліг. Характерники роздавали козакам перед боєм чи походом спеціальні обереги, які виконували роль практичних засобів захисту. Шматочки часнику зашивали у мішечки і носили на грудях. Фитоциди, які виділялися від тепла тіла, працювали як природні антисептики, захищаючи дихальні шляхи від повітряно-крапельних інфекцій у тісноті зимовищ. Пучки гіркого полину вкладали у чоботи та підперезання. Запах не лише відлякував комах – бліг, кліщів, комарів, головних переносників тифу та малярії, а й дезінфікував шкіру при потовиділенні. Сучасний термін ПТЦР – посттравматичний стресовий розлад та бойовий шок були добре відомі характерникам під назвою затовчення або душевний загин. Коли воїн після жорстокої січі заціпенів і втрачав здатність рухатися чи говорити, використовувалися шокові методи терапії. Зненацька для пацієнта на нього виливали відро крижаної води, що миттєво перезавантажувало нервову систему, виводячи людину зі стану ступору. Удари в бубон або різкий галас злагодженого хору руйнували замкнений цикл панічної атаки у мозку, повертаючи воїна до реальності. Окрім трав, води та психопрактик, у розпорядженні характерників та бойових знахарів були специфічні речовини, які на перший погляд здавалися смертельними чи непридатними для медицини, але в руках досвідчених козаків ставали порятунком. Чорний рушничний порох, суміш селітри, сірки та вугілля. Використовувався не лише за прямим призначенням, а й у екстреній польовій хірургії.
У разі сильної кровотечі або загрози зараження зяючої рани, коли під рукою не було вогню чи спеціальних мазей, у відкриту рану могли засипати дрібку чорного пороху та підпалити її, або залишити як сильну хімічну суміш. Селітра і сірка миттєво зупиняли кров і випалювали інфекцію, хоча це супроводжувалося неймовірним болем. Пацієнта часто тримали кілька міцних побратимів. Слабий розчин пороху у невеликій кількості води інколи давали випити при сильній кишковій інфекції чи отруєнні неякісною їжею, оскільки сірка та вугілля працювали як потужні сорбенти та дезінфектори шлунка. Зимові походи в степу супроводжувалися лютими морозами та пронизливими вітрами, які часто призводили до гангрени кінцівок. Характерники готували спеціальні мазі на основі топленого борсукового, ведмежого чи конячого жиру з додаванням товченого часнику та кореня оману. Перед довгим переходом на морозному вітрі козаки рясно змащували обличчя, руки та ноги цією сумішчю, що створювало щільний захисний шар від переохолодження. У критичних випадках сильно замерзлих воїнів розтирали до червоного та клали поруч із розігрітими тілами коней у козацьких землянах, використовуючи природне тепло тварин для поступового відновлення кровообігу без ризику різкого руйнування судин. У попередніх блоках ми розглядали комплексний арсенал бойової медицини запорожців, проте сама концепція мертвої води заслуговує на окрему глибоку увагу. У казках вона з'єднує розсічені частини тіла, після чого на сцену виходить жива вода. В етнопрактиках характерників цьому міфу відповідала чітка, сувора та науково обґрунтована для свого часу система екстреної хірургічної допомоги. Оскільки у дикому полі не було аптек, козацькі знахарі створювали антисептичні розчини на основі підручних природних компонентів. Головною метою мертвої води було моментальне знезараження та блокування бактеріального шоку. Дубильні відвари, кора дуба і верби з високою концентрацією танінів. Вони згортали білки на поверхні відкритої рани, утворюючи щільну природну плівку, яка зупиняла дрібні капілярні кровотечі та не пропускала бруд чи пил. Настоянки на міцному алкоголі та полині. Використання високоградусних настоянок на травах із сильним гірким та бактерицидним профілем. Полин, терлич, кореневище лепехи. Працювало як потужний спиртовий антисептик, що випалював інфекцію у свіжій рані. У сучасній медицині аналогом мертвої води є потужні дезінфікуючі розчини – хлоргексидин, перекис водню чи спиртові антисептики. Характерники використовували її за чіткими правилами – множинне промивання глибоких ран. Перед тим, як зашивати рану або витягувати кулю, її обов'язково промивали мертвою водою, щоб знищити бактерії з брудного одягу чи свинцю. Знеболення шоком, сильне подразнення нервових закінчень від дубильних речовин та спирту на секунду викликало різкий больовий спалах, після чого рецептори відключалися, переходячи у стадію оніміння, що полегшувало подальшу роботу лікаря. Продовжуючи розкривати секрети козацької мертвої води, можливо зрозуміти, як саме характерники готували цей складний розчин та чому він вважався сакральним знанням. У народному розумінні мертва вода зупиняла смерть, а в реальній практиці зупиняла процеси розпаду і зараження в тканинах. Окрім рослинних відварів, характерники додавали до розчинів специфічні мінеральні компоненти, які посилювали дію дубильних речовин. Попіл листяних порід, лужні розчини. Додавання очищеного деревного попелу створювало лужне середовище, яке нейтралізувало кислоти в зараженій рані, розчиняло бруд і перешкоджало розвитку анаеробних бактерій, зокрема збудників стовбняка та гангрени. Срібні або мідні пластини. Перед використанням у посудину з мертвою водою обов'язково опускали ковані мідні чи срібні предмети, наприклад монети або пластини. Іони міді та срібла протягом кількох годин насичували рідину сильними бактерицидними властивостями, роблячи її стерильною навіть у польових умовах. Застосування мертвої води суворо регламентувалося та ніколи не робилося хаотично. Температурний контраст. Мертву воду зазвичай використовували охолодженою або ледь теплою. Холод різко звужував судини, зменшуючи крововтрату безпосередньо під час роботи знахаря, тоді як жива вода, яка застосовувалася на заключному етапі, обов'язково підігрівалася на вогні до комфортної температури тіла. Знерухомлення країв рани. Завдяки високому вмісту танінів, тканина навколо порізу чи кульового отвору після обробки мертвою водою злегка скуповувалася, стаючи більш щільною. Це дозволяло характернику накладати акуратні шви, не побоюючись, що нитки порвуть пухкі або пошкоджені від удару м'язи.
У системі бойової медицини характерників робота з водою не була розділеною на два випадкові процеси. Це був цілісний, чітко вивірений алгоритм екстреної допомоги. Послідовність використання мертвої та живої води повністю відповідала етапам загоєння ран, випереджаючи європейську науку того часу. Коли ранений боєць потрапляв до рук знахаря, процедура порятунку проходила у два послідовні етапи. Етап перший – зупинка та дезінфекція – мертва вода. На цьому етапі головним завданням було заблокувати загрозу. Дубильні речовини, спиртові настої та іони металів у мертвій воді знищували інфекцію і згортали білки. Тіло в цей момент вмирало на локальному рівні, судини різко звужувалися, кровотеча припинялася, чутливість нервових закінчень блокувалася. Рана ставала стерильною, але нерухомою і сухою. Етап другий – оживлення та регенерація – жива вода. Щойно небезпека зараження та крововтрати минала, в хід йшла жива вода. Підігріті настоянки на джерельній воді з додаванням меду, живиці, прополісу та біостимуляторів. Теплий розчин розширював судини, відновлював нормальний кровообіг навколо пошкоджених тканин, насичував клітини киснем і запускав процес активного поділу клітин для загоєння. Емпіричним шляхом запорозькі лікарі виявили те, до чого офіційна медицина прийшла лише у 19-20 століттях. Неможливо ефективно загоювати рану, давати живу воду, поки вона інфікована. Спочатку створювався агресивний для бактерій, але рятівний для життя середовищний бар'єр – мертва вода. Після цього створювалися ідеальні умови для природних сил організму – жива вода. Цей тандем природних антисептиків та біостимуляторів дозволяв характерникам ставити на ноги козаків навіть після важких кульових чи колотих поранень у польових умовах, без антибіотиків і сучасного медичного обладнання. У фольклорі мертва вода здатна зрощувати розсічене тіло за одну мить. Проте за цим казковим образом криється глибоке розуміння того, як працює екстрена біологія людини під час тяжких травм. Характерники перетворили емпіричні знання на сакральний ритуал, який сприймався нащадками як диво. У реаліях степової війни перед знахарем стояло завдання не просто вилікувати, а миттєво стабілізувати пораненого, щоб перевести його в укриття. Блокування больового шоку. Коли на свіжу рану наносили міцний дубильний розчин, мертву воду, сильна концентрація танінів викликала локальне оніміння. Больові рецептори на поверхні травми блокувалися через різке згортання білків, що рятувало бійця від втрати свідомості чи смерті від больового шоку. Створення захисної кірки. Завдяки в'яжучим властивостям кора дуба та верби створювали щільну органічну скоринку. Вона виконувала роль первинного бандажа, який тримав край рани розірваних м'язів докупи до накладання швів. У козацькому середовищі рецепти приготування мертвої та живої води ніколи не записувалися і передавалися усно виключно обраним учням, джурам або наступникам у куренях. Енергетичне очищення рідини. Воду брали лише з певних місцях сили, глибоких джерел біля витоків річок або підземних скитів, де вода природно фільтрувалася через шари вапняку чи граніту. Заборона на змішування. Характерники суворо стежили за тим, щоб мертва вода, антисептик і жива вода, регенерат, ніколи не змішувалися в одній посудині. Порушення цього правила, за повір'ями, могло зупинити серце пораненого, а на практиці призводило б до руйнування процесу загоєння через конфлікт агресивних дубильних речовин і поживних біостимуляторів. Поглиблюючи тему мертвої води в арсеналі характерників, варт звернути увагу на унікальні компоненти, які перетворювали звичайні рослинні настої на потужні медичні препарати екстреної дії. Не маючи лабораторій, запорозькі знахарі емпірично вирахували пропорції, які за своєю ефективністю не поступалися раннім антисептикам епохи наявного створення медичної хімії. Окрім дубильної кори дуба чи верби, до складу мертвої води входили компоненти, які забезпечували миттєву коагуляцію та знезараження. Квітковий попіл та вугілля з груші чи дикої яблуні. Дрібнодисперсне вугілля додавалося до розчину як потужний природний сорбент. Воно витягувало токсини з глибоких шарів рани, а у поєднанні з міцними відварами створювало в'язку суспензію, що нагадувала сучасні мазі на вугільній основі. Сік незрілого волоського горіха. Зелена незріла оболонка волоського горіха містить величезну концентрацію йоду та рослинних юглонів. Характерники додавали сік або вичавки до мертвої води для обробки інфікованих ран.
Це забезпечувало потужну протигрибкову та антибактеріальну дію, яка запобігала розвитку нагноєнь навіть після потрапляння в рану землі чи брудного одягу. Надзвичайно важливу роль відігравав ритуал нанесення цього розчину, який діяв як сильний психотерапевтичний фактор. Промивання рани мертвою водою супроводжувалося суворим мовчанням або монотонним шепотом характерника, що перемикало увагу пораненого з паніки на звукові вібрації. Воїн відчував, як рідина пече і зупиняє біль, що сприймалося на віру як процес фізичного оновлення. Назва «мертва вода» мала не лише медичне, мертві бактерії, зупинена кров, а й метафізичне значення. Козак вірив, що хвороба та смерть помирають у цій воді, поступаючись місцем майбутньому відновленню за допомогою води живої. Продовжуючи розгортати тему мертвої води в арсеналі характерників, варто зануритись у найпотаємніші аспекти її приготування та застосування. Для запорозьких знахарів це була не просто рідина, а складний біохімічний комплекс екстреної допомоги, секрети якого ретельно оберігалися від сторонніх очей. Для посилення коагулюючих властивостей мертвої води характерники використовували унікальні природні компоненти, які видобували у степу або поблизу дніпровських порогів. Основою для якісної мертвої води часто ставала рідина, настояна на чорному кремені. Кремній у складі води діяв як потужний каталізатор, який прискорював згортання білків у рані, зупиняв запальні процеси та перешкоджав розмноженню гнильних бактерій. На примірмами невеликих кількостях знахарі додавали до дубильних відварів мінеральні солі, що виступали в ролі природного в'яжучого агента. Вони миттєво стягували стінки судин при глибоких порізах, виконуючи роль потужного кровоспинного засобу ще до накладання основних пов'язок. Щоб розчин зберігав свої антисептичні властивості протягом довгих переходів диким полем, до нього додавали консервуючі компоненти органічного походження. Додавання кількох крапель гарячої смоли у міцний відвар кори та полину створювало смоляну плівку на поверхні води. Вона захищала розчин від бактерій з повітря та додавала рідині додаткових смолистих кислот, які при контакті з раною утворювали герметичний захисний шар. На завершальній стадії приготування мертвої води туди інколи додавали мізерну частку прополісу. Хоча основна дія розчину була агресивно-антисептичною, мертвою для інфекції, присутність бджолиних продуктів пом'якшувала шоковий вплив на здорові тканини, не даючи їм відімрець повністю. У завершальному зануренні в тему козацької мертвої води варто розглянути її фізичні характеристики та методи контролю температури, які використовували характерники для досягнення максимального медичного ефекту в польових умовах. Характерники чітко розуміли різницю між впливом гарячої та холодної рідини на відкриту травму. Мертву воду перед застосуванням часто штучно охолоджували, занурюючи посудину у глибокі підземні криниці або обкладаючи снігом, якщо поранення траплялося в холодну пору року. Потрапляючи на розсічені тканини, крижаний дубильний розчин викликав миттєвий спазм периферичних судин. Кровотік у зоні ураження різко зупинявся, що рятувало пораненого від масивної крововтрати за лічені секунди до того, як лікар починав основну роботу. У тих випадках, коли евакуація пораненого затримувалася на кілька днів, мертва вода виконувала функцію тимчасової біологічної консервації. Оброблені спеціальним розчином із додаванням дубильних речовин і кремнію, краї рани не піддавалися швидкому гниттю в антисанітарних умовах степу. Тканини ніби консервувалися, тимчасово припиняючи активний обмін речовин і не даючи інфекції поширюватися далі вглиб організму. Така обробка робила тіло бійця менш вразливим до тряски на коні чи возах під час довгастих переходів до стаціонарного зимовища чи підземного шпиталю, де потім починався етап загоєння живою водою. Упродовж тривалих походів у дике поле характерники не завжди мали змогу щоразу заново збирати свіжі трави для приготування антисептичних розчинів. Тому вони володіли технологіями тривалого зберігання та природної ферментації мертвої води, які перетворювали її на стабільний військовий запас екстреної допомоги. Основою тривалого зберігання розчину служила міцна дубова кора, настояна у спеціальних глиняних глеках, закопаних у землю для підтримки стабільної прохолодної температури. Доведено, що таніни у високій концентрації діють як потужний консервант, що не дає воді псуватися місяцями. До чанів із майбутньою мертвою водою інколи кидали розпечену до білого залізного калину з ковальського горна,
Під час занурення у воду оксиди заліза реагували з органічними кислотами кори, утворюючи стійкі сполуки, які прискорювали згортання білків, коагуляцію у відкритій рані в рази ефективніше за звичайні відвари. Глеки чи шкіряні бурдюки з мертвою водою герметично заливали гарячим бджолиним воском із додаванням прополісу. Це повністю виключало доступ кисню та повітряних бактерій-септиків всередину ємності, зберігаючи агресивні стерилізуючі властивості розчину в найсуворіших умовах пересування степом. У фінальному зануренні в етномедичну лабораторію характерників варто розглянути ще один біохімічний аспект мертвої води – використання специфічних ферментів та кислот природного походження, які діяли як потужні каталізатори розпаду бактерій та дезінфекції. Характерники використовували не лише відвари, а й процеси контрольованого збіднення киснем та насичення органічними кислотами. До складу складних сумішей мертвої води іноді вводили сік диких яблук-кислиць або диких слив аличі. Високий вміст яблучної та лимонної кислот створював кисле середовище, низький рівень pH, в якому більшість патогенних бактерій, включно з гнильними мікроорганізмами, миттєво гинули, не маючи змоги розмножуватися у відкритій рані. Листя та жолуді дуба настоювалися разом із корою протягом кількох тижнів у темряві. Такий екстракт містив максимальну кількість природних антиоксидантів і фітонцидів, які при контакті з кров'ю утворювали щільну мікроструктуру, що блокувала інфільтрацію бруду. Один із найцікавіших методів збагачення розчину пов'язаний із ковальським ремеслом запорожців. Під час створення партій мертвої води для великих похідних шпиталів знахарі занурювали в ємності щойно викувані, розпечені до червоного стану сталеві клемки чи пластини. Шок від високої температури миттєво випалював будь-яку мікрофлору в самій воді, а мікрочастинки вуглецю та оксидів заліза, що знімалися з металу під час різкого охолодження, перетворювали рідину на потужний мінеральний коагулянт. Окрім траволікування, психології та хірургії, у арсеналі характерників був потужний інструмент психологічного та фізичного впливу на ворога – сакральна акустика. Звукові хвилі та специфічні частоти використовувалися як у бою для дезорієнтації супротивника, так і в медицині для заспокоєння нервової системи. Запорозькі легенди часто згадують про те, що характерники вміли свистіти так, що аж земля тремтіла, і ворожі коні падали на коліна. Використання специфічної техніки свисту за допомогою пальців або спеціальних свистунок створювало високочастотні коливання, які викликали дезорієнтацію, запаморочення та панічний жах у ворогів і їхніх коней. У стані бою це паралізувало реакцію супротивника на кілька критичних секунд. У дикому полі, де степ простягався на десятки кілометрів, система свистів служила засекреченим шифром для передачі інформації про пересування ворога, чисельність загону чи необхідність медичної допомоги без використання зайвих слів. Уміння характерників імітувати вовчі виття чи крики хижих птахів використовувалося для залякування ворожих вартових у нічних рейдах, а також для психологічної підготовки власних бійців перед атакою. Різкі гучні звуки у виконанні кількох характерників одночасно використовувалися як акустичний шоковий метод для виведення поранених або контужених воїнів із психологічного ступору безпосередньо на полі бою. Окрім лікування та реабілітації, характерники виконували функцію військових розвідників та стратегів. Їхні методи віщування та захисту перед боєм спиралися на глибоке розуміння психології, знання місцевості та особливі психотехніки. У козацьких переказах часто згадується, що характерники заздалегідь знали, хто з побратимів загине, а хто повернеться з пораненням. Досвідчені воїни вміли розпізнавати зміни у поведінці степових птахів і тварин, а також аналізувати напрямок вітру та звуки, що лунали на кілометри навколо. Це дозволяло завчасно виявляти засідки чи наближення ворога. Володіючи основами невербальної комунікації та психосоматики, характерники помічали найменші зміни у міміці, диханні та треморі рук бійців перед атакою. Ті, хто перебував у стані найвищого внутрішнього напруження чи паніки, найчастіше ставали мішенями. Саме їх намагалися відвести від першої лінії або заспокоїти спеціальними практиками. Перед вирішальними битвами характерники проводили ритуали, які сьогодні назвали б бойовим програмуванням та підняттям морального духу. Шаблі та рушниці проносили крізь дим спеціальних багаття, згорілих із додаванням цілющих трав – полин, чебрець, звіробій. Це мало подвійну користь. Металеві частини знежирювалися і не блищали на сонці, видаючи позицію, а запах трав створював особливий психологічний настрій єдності та впевненості у воїнів.
Уміння характерників триматися з крижаним спокором під час артобстрілів чи рушничної стрільби ворога слугувало живим прикладом для молодих козаків, гасячи паніку та тримаючи стрій у найкритичніші хвилини бою. Важливим і водночас закритим аспектом діяльності характерників було ставлення до неминучої загибелі та робота з пораненими, яких медицина вже не могла врятувати. У козацькому середовищі смерть не сприймалася як поразка, це була частина циклу воїна, і тут характерники виступали як духовні провідники. Коли ставало зрозуміло, що поранення несумісні з життям, важкі розтрощення черепа, внутрішні кровотечі, що не зупинялися, характерники застосовували специфічну практику. Вмираючого воїна іноді опускали у неглибоку яму, викопану у свіжій землі, або клали безпосередньо на голий степовий ґрунт, накриваючи тіло, окрім голови та грудей, вологим дерном. Прохолода ґрунту сповільнювала обмін речовин, зменшувала відчуття печіння у ранах, знімала гарячковий марець і дарувала воїну кілька годин ясної свідомості для прощання з побратимами. Існував стійкий козацький звичай, яким керували знахарі. Перед смертю боєць повинен був віддати свій біль і вміння землі, або передати бойовий досвід молодшому товаришу. Характерник сидів біля вмираючого до останнього подиху, читаючи ритмічні рядки, які допомагали душі відпустити кіло без агонії. Це знижувало рівень стресу та паніки не лише у самого пораненого, а й у всього бойового загородження навколо нього. Окрім мертвої та живої води, у арсеналі запорозьких характерників та бойових знахарів була розлога система цілющих мазей. Вони виготовлялися за складними рецептами та використовувалися для лікування глибоких ран, опіків, обморожень та переломів. Коли рана починала гноїтися або в неї потрапляла земля, характерники застосовували потужний природний антисептик. Основу мазі складав топлений свинячий чи борсуковий жир, до якого додавали дрібно потовчене деревне вугілля з липової чи березової деревини, сірку та сік листя дикої хрону. Суміш довго витримували на слабкому вогні у глиняному горщику, постійно помішуючи дерев'яною ложкою. Вугілля працювало як абсорбент, витягуючи гній та токсини. Сірка та хроновий сік знищували бактерії, а жир пом'якшував тканини та не давав мазі занадто швидко висихати на відкритому повітрі степу. Під час падінь з коней або важких рукопашних сутичок козаки часто отримували переломи кінцівок і ребер. Для їх швидкого відновлення знахарі створювали спеціальні фіксуючі компреси. Змішували живицю, хвойну смолу, подрібнений у порошок білий кварцовий пісок або товчену яєчну шкаралупу, як джерело кальцію, та відвар окопника, який у народі недарма називали живкостом. Суміш наносили на льоновий чи вовняний шматок тканини, яким туго обмотували зламану кінцівку. Висихаючи, смола утворювала твердий каркас, схожий на сучасний гіпс, тоді як біологічно активні речовини окопника стимулювали швидкий поділ клітин кісткової тканини. Окрім ран і переломів, у щоденному побуті запорозького війська було безліч вивихів, розтягнень та забійників, отриманих під час верхової їзди чи жорстких рукопашних сутичок. Для їх швидкого усунення характерники використовували унікальні мануальні практики та компреси. Характерники володіли технікою безболісного вправляння суглобів за допомогою різких, але вивірених рухів – правки. Перед процедурою пацієнту давали випити міцний відвар кореню сон-трави чи півонії, що діяв як легкий міорелаксант, розслабляв затиснуті м'язи. Після повернення суглоба на місце його негайно обкладали свіжим листям лопуха або хрону, поверх якого накладали тугу пов'язку з вовни, змоченої у солоному розчині. Це знімало набряк та запобігало запаленню навколо суглобової сумки. Через ночівлі під відкритим небом та часті переходи в холодній росі козаки страждали на ревматизм і болі в суглобах. Знахарі готували екстракти на основі топленого ведмежого або борсукового жиру з додаванням подрібненого кореня імбиру або дикого хрону, гірчичного порошку та скипидару. Таке розтирання глибоко прогрівало м'язи та суглоби, покращуючи мікроциркуляцію крові і знімаючи ниючий біль перед довгими переходами. У похідних умовах степу козаки часто стикалися з проблемами, які сьогодні здаються дрібними, але без належного догляду могли призвести до важких ускладнень, наприклад, гострим зубним болем чи глибокими опіками. Характерники мали власні методи боротьби з цими станами. За відсутності бормашин і професійних стоматологів, зіпсований зуб або запалення ясен, цинда чи флюс могли надовго вибити воїна з ладу.
Щоб ізолювати зруйнований зуб від їжі та бактерій, порожнину заповнювали чистим бджолиним прополісом або розігрітою сосновою живицею. Вони працювали як природний герметик і тимчасовий антисептик, що знімав гострий біль. Використовували міцні настої кори білої верби, природний аналог саліцилатів, що знімають запалення. А також жували корінь лепехи, аїру, який не лише дезінфікував ротову порожнину, а й заморожував нервові закінчення завдяки своїм дубильним та пряним властивостям. Під час штурмів фортець або роботи з порохом козаки часто отримували важкі опіки шкіри. На опалені місця накладали свіже куряче яйце, збите з ляною або конопляною олією. Ця суміш миттєво охолоджувала шкіру, запобігала появі великих пухирів та створювала повітропроникну захисну плівку. При сильних опіках використовували пасту з топленого гусячого жиру та дрібного березового попелу, яка прискорювала регенерацію шкіри та захищала від приєднання вторинної інфекції в польових умовах. Окрім ран від зброї та опіків, запорожці у дикому полі постійно стикалися з небезпекою від укусів отруйних змій, степових гадюк та комах. Характерники розробили чіткі протоколи протидії отрутам, які поєднували хірургічні втручання та унікальні протиотрутні збори. Коли козака жалила змія, діяти треба було миттєво, доки отрута не розійшлася по лімфатичній системі. На місці укусу миттєво робили невеликий хрестоподібний надріз гострим ножем і відсмоктували кров. Характерники робили це спеціальними роговими трубками або обережно ртом, якщо на губах не було мікротріщин. До рани прикладали подрібнене листя дикого часнику, рем'яха, змішане з попелом та глиною. У деяких куренях використовували так звані зміїні камені, пористі мінеральні утворення або висушені шлункові камені тварин, які притискали до рани для абсорбції рідини. Щоб вивести залишки токсинів з організму та попередити ниркову недостатність, пораненому давали пити спеціальні фіточаї. Міцні відвари цих рослин викликали рясне потовиділення та сечогінний ефект, прискорюючи фільтрацію крові через нирки. Для стимуляції серцевої діяльності та розширення судин у шоковому стані давали чарку міцної настоянки з додаванням товченого часнику та дрібки березового попелу. У жорстоких рукопашних сутичках під час стрільби з рушниць та гармат, де летіли розпечені бризки металу, пороховий дим і земля, запорожці часто отримували травмування очей та різноманітні запалення. Характерники володіли делікатними методами офтальмологічної допомоги, які рятували бійців від сліпоти. Для видалення крихітних часточок пороху, піску чи металу з поверхні ока використовували спеціально витончені на кінцях бронзові або срібні пінцети, а також кінські вії, зв'язані у мініатюрні мітлочки, якими обережно змітали смітинку. Одразу після очищення око промивали теплим слабким відваром очанки, трави, яка здавна вважалася головним засобом для зору, або чистої джерельної води з додаванням краплі меду. Мед діяв як потужний природний антисептик і знімав набряк слизової оболонки. Через нестачу вітамінів у степу та постійне димове навантаження бійці іноді страждали на тимчасову втрату зору в сутінках або в нійні запалення. На очі накладали прохолодні примочки з потовченого листя свіжої петрушки та синіх квітів волошки, які знімали втому після нічних переходів і покращували сутінковий зір. У зимовищах характерники рекомендували обов'язково включати в раціон варену печінку диких тварин чи птахів, яка була багата на вітамін А, що швидко відновлювало зір козакам, які страждали від авітамінозу. Світ запорозьких характерників – це унікальний феномен на стику прадавніх міфів, суворої емпіричної науки та бойової практики. Те, що у фольклорі та столітні легенди передавалося як магія, чари чи казкові дива, на перевірку виявляється високоефективною системою виживання в екстремальних умовах дикого поля. Легендарні жива та мертва вода, змова куль чи перетворення на звірів мали під собою глибоке біохімічне, психологічне та тактичне підґрунтя. Запорозькі знахарі інтуїтивно володіли знаннями з антисептики, коагуляції, фармакології та мануальної терапії задовго до того, як офіційна європейська медицина сформувала подібні протоколи. Козацька медицина ніколи не була хаотичною, вона базувалася на чітких алгоритмах – від невідкладного блокування інфекцій та шоку за допомогою мертвої води, до подальшої регенерації та загоєння живою водою, доповнених унікальними мазями, компресами та ортопедичними практиками.
Ритуали, замовляння і сакральні знаки виконували найважливішу функцію. Вони мобілізували внутрішні резерви організму, знімали паніку і дарували воїнам психологічну невразливість у найжорстокіших сутичках. Усі ці знання формували непереможний дух і живучість запорозького козацтва, перетворивши звичайних степових воїнів на легендарних героїв нашого минулого. Ось і все на сьогодні, друже. Ми розгадали лише частину таємниць, які приховують дике поле та легендарні запорозькі характерники. Якщо тобі сподобалося занурюватися в темну історію без прикрас та дізнаватися правду за прадавніми міфами, став вподобайку, тискай дзвіночок і обов'язково підписуйся на канал Шепіт Віків. Попереду ще багато неймовірних історій. Бережи себе, вивчай наше минуле і до наступних відео.